Обережно за кермом нетверезі водії. Лише за минулу добу на Буковині патрульні поліцейські виявили 9 керманичів із ознаками сп'яніння. Двоє перебували під дією алкоголю, ще один водій був у стані наркотичного сп'яніння. Решта відмовились проходити огляд у встановленому законом порядку. Відомо, що двоє з керманичів спричинили ДТП. На всіх водіїв правоохоронці склали протокол за статтею 130 «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння». Подальшу долю порушників вирішуватиме суд.